Рада вас вітати. І сьогодні хочу поговорити на одне з найголовніших питань на сьогодні. Це дрябла шкіра на шиї і, звісно ж, зморшки на ній. Мене звати Ксенія, я практикую, використовую, з вами ділюся природніми техніками омолодження. Тож не забудьте підписатися, щоб не загубити це і інші мої відео подивитися. А далі я розповідаю, що до цього призводить і що з цим робити. Практично завжди приємний зовнішній вигляд шиї – це її зміна положення та зміна природньої довжини шиї, тобто її укорочення. Це відбувається від того, що наша постава не в правильному положенні знаходиться, ми часто знаходимося за гаджетами в неправильному положенні. І з часом наш організм думає, а я придумав все по-іншому, а ви вирішили укоротити свою шию, то хай буде так. І поступово хребет за хребтом зміщується, укорочуючи, змінюючи положення шиї і таким чином укорочуючи нашу шию. За рахунок такого укорочення шиї стає більше і вона повисає приємним багажем. Так само в'ялість шкіри може бути через зміну тургора. Це може відбуватися із-за того, що не надходить правильне вірне харчування до тієї зони, де провисають ці тканини. Перекриті шляхи, наприклад, із-за напруження шиї, із-за неправильного її положення, постава, все це, звісно ж, впливає і на стан шкіри. Для того, щоб зробити шкіру на шиї гарною, необхідно комплексний підхід. Перше, треба поставити шию в правильне її положення, витягнути м'язи, які вже зжалися, зробити шию довгою. У наступних відео я покажу, які вправи допоможуть вам в цьому.